Вітаю, в ефірі «Тема дня». Екологи не встигають підраховувати шкоду від випалювання трави. Цьогоріч в області перші пожежі сухостою з'явилися навіть раніше, ніж прийшла весна. Чому випалювати траву нерозумно та шкідливо? Про це сьогодні говоримо разом із нашими гостями у програмі «Тема дня». Сергій Данілін, начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи управління ДСНС в Тернопільській області. Я вас вітаю. Добрий вечір. Та Едуард Ференс, начальник Держекоінспекції в Тернопільській області. Добрий вечір. Доброго вечора. Тож, напевне, що, пане Сергію, розпочнемо із вас. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на сьогодні? Скільки пожеж трапилося в області в цьому році? Ну, на сьогодні, слава Богу, щодо пожеж в екосистемах, в нас невелике затишшя, в зв'язку, напевно, з тим, що наразі на дворі спостерігається прохолодна погода, дощливо, люди не виходять на свої земельні ділянки, не наводять там лад і нема такої великої... Одначе, в попередні дні ви фіксували багато випадків? Так, в нас, коли тільки пригріло сонечко, виникало до 30 пожеж суто в екосистемах. Якщо для порівняння, можна сказати, що, наприклад, в області за добу виникає там 35 – середній показник. Загалом пожеж? Загалом. 5 – це можуть бути події там різного характеру. І 30 – це пожежі в екосистемах. Суто такі виїзди, де наші рятувальники займаються гасінням пожеж в екосистемах. Ну, це не тільки в нашій області зараз проблема. Ми знаємо дані наших колег з Львівської області, Івано-Франківської, Закарпатської. Там наразі за цей рік фіксують 200, 300, то й 400 випадків пожеж в екосистемах. Наскільки ми від цих цифр далеко чи приблизно в таких самих? Ну, орієнтовні показники по Україні, вони приблизно однакові. І ми бачимо, що це дійсно велика проблема для всієї України. Розкажіть, будь ласка, про шкоду, завдану цими пожежами нещодавніми, які трапилися в нас в області. Чи є, можливо, якісь смертельні випадки, не дай Боже? Ну, наразі випадків смертельних не зафіксовано. Було повідомлено в засобах масової інформації про те, що було виявлено загибло на місці спалювання сухої трави. Наразі по даному факту проходить слідство, і недоречно говорити, що саме ця людина загинула саме внаслідок цього. Да. Загальну площу вигорання рахували? Скільки це гектарів? Ну, якщо брати так, що від початку такого жаркого періоду, коли почалися дійсно ці великі пожежі в екосистемах, в нас виникло близько 200 таких випадків зафіксовано. І площі там виміряються десятками, а то й сотнями гектарів. Пане Едуарде, розкажіть, будь ласка, ситуація на сьогодні. Держекоінспекція вже задіяла якісь штрафні санкції чи ще не було? Державною екологічною інспекцією постійно проводиться контроль за недопущенням випалювання сухої рослинності. І ми працюємо фактично круглорічно, коли до нас поступають заяви або звернення громадян, чи будь-які інші повідомлення, ми, звичайно, реагуємо. Бувають спалювання сухої рослинності в межах населеного пункту. Там наступає відповідальність за порушення правил благоустрою. За ці порушення повинні штрафувати посадові особи органів місцевого самоврядування. Тобто, якщо людина на своєму городі спалює, людина на своєму городі спалює, або спалює просто відходи навіть на земельній ділянці заасфальтовані, в межах населених пунктів взагалі забороняється спалювати суху рослинність і відходи. Якщо, наприклад, в межах населеного пункту, то в місті Тернополі існує муніципальна поліція, вони складають протоколи про адміністративні правопорушення, завдання правопорушення, так само мають право складати органи поліції за це правопорушення, так само має право складати посадові особи органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування і Державна екологічна інспекція. Тобто всі ми маємо в цьому напрямку спільно працювати і спільно попереджувати ці підпали. І, звичайно, порушники ми повинні наказувати штрафними санкціями. І чекаємо, що, можливо, ці санкції збільшаться в майбутньому, нам це обіцяють. І, можливо, це суттєво вплине на порушників і буде зменшуватися ці спалювання. Ну, про санкції ми ще поговоримо трохи пізніше. Розкажіть, будь ласка, чи важко довести факт, що от саме ця людина здійснила підпал? Ну, якщо, звичайно, якщо просто підпалилося, ти приходиш, людина стоїть із граблями і каже, я тут загортаю це сміття, звичайно, ти його не доведеш. Але якщо людина, видно, що на своїй земельній ділянці і відбувається спалення, то тут доводити нічого не потрібно. Треба знати прізвище, ім'я по батькові цієї особи, встановити її дані і складаємо протокол про адміністративне порушення на таких осіб. Я пропоную зараз переглянути сюжет наших колег зі Львова. Вдалося їм зловити на гарячому двох чоловіків, які якраз здійснили підпал на власному городі. На
На Львівщині знову взялися палити сухостій. Цього разу палії вдалося зловити на гарячому. Двоє чоловіків запалили траву біля свого будинку і за кількосот метрів від місцевого лісу. Як тільки мешканці побачили рятувальників, екологів і журналістів, взялися гасити вогонь. Від чого загорілося? Печка загорілася. А хто курив? Лоб, хто курив. Це до 19 років. Ви взагалі знаєте, що випалювання сухої трави? Я не випалюю зовсім. А що ви тут робите? Я взагалі не знаю, що я тут роблю. Ви не знаєте, а як ви сюди потрапили? Мені скажіть, хто ви є? Що ви? Рятувальники паліям нагадують про заборону палити траву, оскільки неконтрольований вогонь при сухій та вітряній погоді швидко поширюється, знищуючи гектари трави, пошкоджує і випалює дерева та житлові будинки. Бачите, бачили, все нормально. Бачили, що забороняється випалювання сухої рослинності, що це є злочин. Так. Що? Тільки що? Ми робили що? Що ви робили? Скородили. Так, і що? Кинули бичок. І від бичка загорілося, так? І от така площа. Особливо небезпечним є спалювання сухої трави на полях, через які проходять високовольтні лінії електропередач, поблизу лісових масивів, газу та продуктопроводів, автозаправних станцій. Однак чоловіки шкідливості в своїх діях не бачать. Це непоправимі збитки для держави, для екології. Ви бачите телебачення, подивіться, що відбувається в державі. Для чого ви це робите? Для чого ви це робите? А щоб я не громадити? Щоб не громадити. Щоб не працювати, да? Так. Ви собі спрощуєте таким чином роботу. Ви розумієте, які наслідки? Наслідки? Я собі щось порушив. Дивіться, я вам так об'ясню тільки за Львівську область. Нас на сьогоднішній день ви не по. Даний час я собі просто. Так. Для себе опалю. Так. А не для когось? Правильно. Ви розумієте, це є вітряна погода, кругом сухостій. Ця пожежа перекидається пізніше на будівлі, в ліс заходить. Внаслідок цього утворення диму стаються дорожньо-транспортні пригоди на дорогах. Розумієте? До дороги дуже далеко. Ну я вас прекрасно розумію, до лісу дуже близько. Що воно поміняло? От ви спалили. Що ви добилися? Якого результату? Щоб не скородити? Що добилися? Дивіться, яка в нас є чистота. Порядок. Так? Оце ви вважаєте порядком, так? Так. Але не палив. Чому ви не кричіть, трошки спокійніше, просто говоріть. Ми розуміємо, ви на горло нас не беріть. Ваш товариш сказав, що від бичка кинули і загорілося. Від чого загорілося? Від бичка загорілося. А хто курив? Рятувальники кажуть, за ці кілька днів потепління на Львівщині виникло більше 200 пожеж. В середньому за добу було від 20 до 30 пожеж. Внаслідок пожеж було зруйновано 5 будівель. В одному випадку внаслідок задимлення сталася дорожньо-транспортна пригода. Скажіть, будь ласка, в нашій області чи практикуєте такі рейди, чи, можливо, ще плануєте їх здійснювати? Ну, звичайно, такі рейди проводяться. Ми завжди працюємо із засобами масової інформації, доводимо інформацію про небезпеку спалювання. Спільно з нашими колегами з екологічної інспекції, з поліції проводяться рейди щодо відпрацювання населених пунктів і саме роз'яснення таких елементарних понять щодо спалювання чи не спалювання сухої трави. Ну, в першу чергу, органи місцевого самоврядування, вони мають певні території, закріплені за собою. І в першу чергу, і це їхнє завдання – здійснювати контроль на своїй певній території. І ми стараємося зобов'язати органи місцевого самоврядування, щоб вони заставили навіть під розписку повідомити кожного мешканця про заборону цього спалення. І якщо в них повідомлено, є списки, тоді ми стараємося взяти з собою представників органів місцевого самоврядування, які знають всіх мешканців, фактично повинні знати, і вони нам допомагають встановити їх особи. І в нічний, навіть не нічний, вечірній час, коли ми собі вважаємо, ми сконтактували з ними, виїхали на місце, бачимо, що на подвір'ї, наприклад, буде горіти, ми бачимо власника, і ми, що би він там не говорив, чи хто йому інопланетянин там привіз вогонь, чи ще щось, ми будемо складати, керуючи своїми власними переконаннями, будемо складати на порушників протоколи про адміністративні порушення. Потім хай вони собі відстоюють свої права в судах, якщо так буде далі. Стосовно горіння біля узбіччя доріг. В нас є відео, відзняте Назарієм Хамуляком, де чітко видно, як на проїжджій частині заважає цей дим і, можливо, навіть може створити ДТП. Я пропоную зараз нам переглянути. Покажіть, будь ласка, нам відео, де
видно це задивлення. Це, до речі, в Тернополі, і також в нас є відео з Лановець, також подібно, що біля дороги дим. Такі випадки от допускаються, тут же буде кваліфікуватися як посадові особи, які обслуговують дані смуги автомобільних доріг і смуги залізничних цих полотен. Там вже можна знайти користувачів, хто за ці ділянки відповідає, і вже з ними працювати. Якщо відбулося підпал, ми будемо якось доказувати, що це невиконання їхніх посадових обов'язків привело до того, що відбулося загорання. Вони, в свою чергу, повинні не підпалювати, а не підпалювати для того, щоб, можливо, менше затратити коштів, для того, щоб скосити ту траву чи прибрати. Яка все ж таки основна причина? Тобто це людська діяльність призводить до цього? Людська недбалість. Недбалість і безвідповідальність і громадян, і посадових осіб, якщо відбувається такі спалення. Якщо ми будемо всі свідомі, таких випадків буде якомога менше. Тобто десь існував якийсь міф про те, що спалювання корисне для ґрунту чи, наприклад? Це не то, що корисне для ґрунту, це люди роблять для полегшення своєї праці. Не треба його не вивозити, це сміття, наприклад, зібрав і спідпалив, і вже не треба ніяких затрат для цього робити. Так, міф такий існував в минулому. Таких випадків було просто їхали задимлені села і міста були. Тобто зараз вже менше? Звичайно, зараз в зв'язку з тим, що багато агітаційної роботи, роз'яснювальної роботи, таких випадків стає менше. Люди вже знають і бояться. І роблять це, можливо, вночі навіть вже. Тобто знають, що це є порушення. Що ніхто не зафіксував. Так, що це є порушення. Знають. Давайте нагадаємо про шкоду. В нас є коментар еколога. Послухаємо, яку шкоду завдають випалювання трави і для атмосфери, і для ґрунту, і тваринам, які там знаходяться. На цій території, де відбулося спалювання тварин, абсолютно зникає все. В цей період часу, коли якраз розповсюджене це спалювання, насамперед вже починають розмножуватися деякі види птахів. До прикладу, це такі там, як куріпки, до прикладу, це жаворонки. Ну, трошки вони пізніше, але в будь-якому випадку це досить довгий термін відбувається спалювання. Зрозуміло, що гнізда їх повністю руйнуються, знищуються їхні малята. Крім того, на цій території мешкає досить багато видів тварин, тобто це починаючи від земноводних, плазунів, ящерки, в тому числі червонокрижні мідянки. Крім того, величезна кількість ссавців, бурозубки, які надзвичайно є корисні для екосистеми, гризуни, сюди ж належать комахоїдні, до прикладу, ті ж їжаки. Все це абсолютно знищується, оскільки більшість із цих видів не здатні якимось чином подолати оцей процес. Тобто вони знищуються, їх просто спалюють. Мабуть, не гинуть лише дорослі птахи, але гинуть пташенята. Якраз знову таке спалювання відбувається весняний період, у період розмноження цих птахів, коли вони вже встигають відкласти яйця або коли навіть встигають уже вийти пташенята. Майже нічому не вдається врятувати. Вдається врятуватись, можливо, лише якимось крупним копитним і дійсно птахам. Задає шкоду атмосфери, оскільки все-таки виділяється досить велика кількість непотрібного вуглекислого газу. Чим можна було, скажімо, це не потрібно було робити. І як наслідок цей вуглекислий газ іде лишній. З іншого боку, виділяється досить багато і смольних речовин, які доводиться вдихати тим людям, які мешкають поруч з цим. У певних випадках, якщо це була локалізована екосистема, система оточена якимось іншими, наприклад, якщо ми маємо зараз ці трави оточені скелями, відновлення може в цілому і не відбутися. Тобто тут відповідно буде відбуватися формування іншої, формування сукцесії і відповідно формування зовсім іншої екосистеми. Найчастіше пов'язано це вже з зростанням чагарників і іншої, ще гіршої, з позиції тих, скажімо, людей, які випалюють рослинності. Бачимо, чому шкоду все-таки завдає випалювання трави. Розкажіть, будь ласка, штрафи, які в нас діють на сьогоднішній день за таку діяльність? Підсумовуючи те, що було сказано, то можу сказати трьома словами. Шкода задається атмосферному повітрю, шкода задається земельним ресурсам, шкода задається об'єктам тваринного світу. Значить, відповідальність передбачена за такі діяння адміністративна і кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність передбачена статтею 77.1. 82, 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. На громадян там передбачено накладення штрафів в розмірі від 170 гривень до 1500 гривень, і на посадових осіб від 850 до 1500 гривень. Крім того, наступає кримінальна відповідальність, визначена статтею 245 Кримінального кодексу України. Це коли йдеться про жертви, так? Тобто коли є частина друга цієї статті Кримінального кодексу, і коли вже будуть жертви, буде загибель людей, або масова загибель об'єктів тваринного світу, або інші тяжкі наслідки, вже такі діяння будуть кваліфіковані
кваліфікуватися по криміналі і можуть, якщо буде доведено вину, значить людина буде позбавлена волі на срок від 5 до 10 років. Якщо говорити про адміністративні штрафи, розмір орієнтовно від 100 гривень, так ви казали? Від 170 гривень мінімум. То не дуже сильно наразі ці штрафи лякають людей, не здійснювати. Від 170 до 340, дивлячись. По 152 статті, там вже більший розмір штрафу йде. Тобто, ну, він для простих людей, він достатній для того, щоб застосовувати ці заходи. Але якщо ще будуть більші розміри, вони будуть дієвіші. А йдеться про те, щоб вони були більші? Йдеться про те, є законопроекти, чекаємо, поки вони будуть прийняті. І будемо застосовувати вже ці санкції. Вони вже є в першому читанні чи ні? Чи вам наразі це невідомо? Поки що... Вони розроблені, так? Розроблені, так. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, наскільки затратно для рятувальників виїжджати на виклики, гасити пожежу в полі, для прикладу, чи це, наприклад, на узбіччі біля дороги? Звичайно, це дуже великі витрати. Вони виміряються десятками тисяч гривень. Ну, все залежить від складності пожежі, від віддалення. І скільки бригад виїжджає, так? Да, наскільки велика пожежа, наскільки залучається пожежних рятувальних підрозділів для гасіння, ліквідації цієї пожежі. Тут питання в другому. Той час, коли ми виїжджаємо на пожежу гасіння сухої трави, десь може виникнути пожежа більш серйозна. І уявіть собі, що в середньому може бути відстань там з одного кінця району, поїхати в інший кінець району. Це великий час і великі затрати, як матеріальні, так і людські. І, на жаль, нас немає в кожному місті, в кожному населеному пункті пожежної команди. У нас це можуть бути на район там до 2-3 команди, це включаючи державну пожежні рятувальні підрозділі і включаючи місцеві пожежні команди. Тобто в тому стоїть велика проблема. Наші колеги з Івано-Франківська підраховували в грошовому виразі, скільки коштує виїзд. Там рятувальники повідомляють, що в них це коштує 50 тисяч на одну бригаду. Тобто, якщо в них кількість було зафіксовано 200 пожеж, здається, наскільки я пам'ятаю, чи 300, то це вимірюється, тобто, в сумі більше 6 мільйонів гривень. Тобто, ми розуміємо, що ці кошти десь можна було і на пальне, в тому числі, зекономити, і, можливо, і виїхати на якийсь більш вартісний випадок, тобто, де більше пожежа, так? Тут стоїть питання в тому, що ці кошти, які вони йдуть і на пальне, і на затрату, на заробітну плату, це в загальному виїзд пожежного рятувального підрозділу на будь-яку подію, він обходиться в таку суму приблизно. В чому ще проблема? Так, в тому, що можливе перекидання вогню на торф'яники, так? Ми маємо останні кілька років в області проблему з гасінням пожеж, торф'яники. Це не тільки торф'яники. Торф'яники – це такий яскравий приклад, і взагалі гасіння пожеж на торф'яниках, воно досить складне. Воно затягується там на декілька днів, а то й може на декілька тижнів. Але ми не забуваємо і про ліси, ну і про звичайні якісь приміщення, господарські будівлі, житлові будівлі. Це дуже все легко. Особливо, чому важливо зараз говорити? Бо ми ще маємо квітень, травень попереду, тобто будуть і температурно дні набагато гарячіші, і температура буде сприяти, так? Таким звичайно, пожежам. Коли в нас пожежонебезпечний період, ми так само вживаємо заходи, проводимо якусь профілактику, оскільки є велика небезпека перекидання вогню на ліс і на сусідні об'єкти. Зараз, як ніколи, відбувається інформаційне повідомлення людей про те, що не можна спалювати рослинність. І в першу чергу залежить від свідомості нас всіх, громадян, те, щоб цього не відбувалося. Якщо бачимо, кожен, хто поважає себе, поважає свою землю, поважає природу, якщо бачить, що хтось підпалив, ну, задокументуйте, не треба бігти, головити за руку, задокументуйте, кожен має мобільний телефон, а далі вже діло технічне, ми будемо пробувати цього порушника ідентифікувати і притягувати його до відповідальності. І якщо, наприклад, через його ці діяння відбудеться пожежа і буде шкода, то вже буде кому її придивити. Один, два, три таких випадки серйозних, не то, що хтось собі на подвір'ї підпалив, а таких серйозних випадків, я думаю, що люди будуть задумуватися перед тим, як здійснювати підпали. Тобто перше, що потрібно, сфотографувати або задокументувати любим методом. Телефонувати в таких випадках, в першу чергу до пожежників. Ні, телефонувати до органів поліції. Вони наділені тими функціями, щоб ідентифікувати особу порушника. До рятувальників дзвонити, щоб приїхали, погасили ту пожежу, яка виникає. Це поліція є, працівники поліції є 102. Тільки побачив пожежу, телефонуєш, вони приїжджають, документують і потім по напрямках передають відповідним службам для того, щоб застосовували до них заходи реагування.
Ще одне звернення до свідомості записав прикарпатський блогер. Я пропоную зараз переглянути. 8 березня він опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці це відео. Вже 325 тисяч переглядів. Однак в коментарях люди пишуть, що ті, хто сидять на Фейсбуці, не палять траву. Тобто треба ретранслювати людям, які, напевно, телебачення дивляться. Тому ретранслюємо, показуємо. Пропоную зараз переглянути. Друзі, зараз весь інтернет кишить інформацію про те, як не треба палити траву. Не треба, значить не треба. Ну нащо ви палите тут траву? Природа сама знає, що їй робити. Ну, ви, як такі передні газди, ви покосіть траву літом. Поки я з Франківська до Болехова доїхав, то разів 4 бачу, як то розуміти. В калуші палять, в брошнові палять, на жолуці щось палять. Ну всі б'ють на сполох, що тут дуже страшне лихо. Ви хоч розумієте, скільки біди приносить навколишньому середовищу? Боже, ці згорілі зайчики, пташки, їжачки. Тут у своїй голові треба трохи подумати. Так, дехто робить це просто бездумно, йде палити, давай, то що підпалю? А інші таке враження, що комусь на зло. Кому ви хочете на зло то зробити? Собі, своїм дітям? А може президенту і депутатам? Та, ви не повірите, навіть такі є. Такі, що я тут трошки трави спалю, то і все. А ті 200 мільярди крадуть? Мамочки, які ви далекі. Трава до того ніякого відношення не має, повірте. Таке враження, що у нас бажання знищити один одного. Нам не треба ні ворога зовнішнього, ні внутрішнього. Нам просто поставити доброго сусіда з сірничком, який піде весною палити тобі траву. Ти поїхав на роботу, хату закрив, твоя хата коло десь там коло полі. Приходиш, хата згоріла, сусід щасливий, ура! Все. Ти якось так по-нашому, я не знаю. Чи чим ви думаєте тими головами своїми? Та що, Єлиш, пішов ти і запалив? Боже, Боже, українці, не робіть цього. Я вас прошу, та не паліть траву. Ну, таким чином в соцмережах повідомляють, є навіть хештеги спеціальні, за якими звертаються і просять не палити, щось люди намагаються робити. Яким чином ще можна вплинути на вирішення цієї проблеми, на вашу думку? Тут тільки висвітлювати, показувати наслідки. Дійсно, добре, що у нас сьогодні настільки розвинуті всякого роду інформаційні мережі, де ми можемо цю проблему піднімати, висвітлювати і спільними зусиллями. Я думаю, що ми все ж таки достукаємось до людей і зменшимо ту кількість і ту порочну практику і викоренимо з нашого суспільства. Я думаю, треба активізуватися органами місцевого самоврядування для того, щоб на певній території вони всі друг друга знають, всіх людей повідомляти. І якщо такі факти бачать, не боятися, а застосовувати, в принципі, заходи реагування. Бо в селі як то є? То кум, то сват, то брат, то родич. І тому такі в нас проблеми. Я сподіваюся, нас почули. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нас в гості і говорили на таку важливу, суспільно важливу тему. І нашим глядачам, нагадаю, у нас в гостях сьогодні був Сергій Данілін, начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи управління ДСНС в Тернопільській області, та Едуард Ференц, начальник Держекоінспекції в Тернопільській області. Я вам дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі UA Тернопіль.